Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 1 курсує 6 ранку. Тернополян Ярослав Мухонь розраховується готівкою. Каже, ще не подавав документи на картку тернополянина. Звичайно, негативно ставлюся до того. Я вважаю, що це забагато. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Галина Пеликан. Каже, до 14 години 30 хвилин проїхали 548 пасажирів. Ну, тепер, певно, рівноцінно і карточкою, і готівкою. На зупинку центральна бібліотека прибула маршрутка номер 16. Вона курсує від 7 ранку. Тернополян Захар Кривонюк розраховується готівкою. Ну, якби умови були відповідні, то непогано, а так як умови ніякі, тобто нічого не помінялось, то негативно. Водій цієї маршрутки відмовився називати ім'я та прізвище. Надав нам проїзний квиток. Станом на 14 годину 16 хвилин цією маршруткою приїхали 334 пасажири. О 14.40 під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополяна, в черзі 12 людей. Тернополянка Надія Собчак 19 листопада подала документи, прийшла забрати картку тернополянина. Спеціально виготовляла, тому що дешевше оплачувати. Дешевше оплачувати, їжджу кожен день на роботу, туди назад, економія замітна. Люди, які подають документи на картку тернополяна, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. За її словами, з 1 листопада і до 19 грудня заявки на виготовлення персоніфікованої картки тернополяна подали 4 тисячі осіб. Видано 2 тисячі карток. Основний наплив був 1 числа і, відповідно, 1 грудня більша частина вже людей поприходили забирати. Не збільшилось, можна сказати, що в принципі однаково. Трошки вже менше, звичайно, бо більший наплив, який був, це було на початку, коли от було основне підняття тарифів. Зараз вже ні, воно вже більш-менш врегулювалося. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану картку тернополянина. Міняється тільки готівковий тариф, тобто хто не хотів за місяць часу, яким було дано можливість нашим пасажирам і будь-кому придбати електронні носії, щоб платити на гривеньку дешевше, ті, хто цього не зробив, проігнорував той час, чи не мав часу, чи що, не знаю, то той, як буде розраховуватися готівкою, звичайно, що в нього буде тариф на гривню дорожчий. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 3,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 14. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.